Привіт, гості та глядачі мого каналу. У нас сьогодні субота, дуже таки сонячна. Напевно, за цілий тиждень сьогодні вийшло сонечко і якось аж настрій піднявся. Ну, я не скажу, що ми прям сьогодні чимось таким займаємося на вулиці, але вирішили зараз, покажу, що ми вирішили зробити. Так що залишайтесь на каналі і будемо разом з вами, я не знаю, або все в нас культурно пройде, або будемо зараз ганяти по всьому дворі. Ну що, давай, Женьок, відкривай. Отак, оту штучку прибирай і став отуди, підпирай. Іди, да, став. Відходь, бо ти закриваєш камеру, зараз подивишся, як вони будуть йти. А знаєш, куди ти стань? Отуди стань, щоб вони в ту сторону не йшли, а пішли відразу туди на травичку. Так, ти тікай, бо вони тебе зараз лякаються. Давайте, на волю. Так, Сімпочка. Ну, не бійся. Давайте, треба звикати. Пішли. Отуди пішли. Я не знаю, Женя, чи швидко ми її заженемо. Добре, що тут стінка вже буде, то раніше і туди вони йшли. Давай, пішла. Отуди, там, де зелена трава. Так. Женька, йди кабана відганяй від телефону. Кабан! А, кабана видно, що кабан. Відразу такий ух. Пішли. Друзі, нам зелена трава не треба. Нам треба перевірити, що у нас тут робиться. Так, давай виходь, бо ви ото як і собаки зараз мітити будете. Давай. Пішли. Кабанчики. Все, тепер саме головне дивитись за ними. Ой, Сімбочка, йди тут, щоб вони на город під сіткою не вилізли. Тут вони нікуди не полізуть, а от на город можуть, бо були такі в нас вже екземплярчики. Да, чорнушка. Мама за неї по городі бігала. Так що... Давайте, треба нам потоваришувати, щоб ви так паслися, бо Макс сказав, що чик-чик вам зробить. Це я оцей, вас відстоюю тут, кажу, до Нового року їх не трогає. Саме головне, не розбігайтеся, будьте разом. Ну, це Женя зараз допоможе їм розбігтися. Женьок, не ходи між ними, нехай пасуться. Так, треба зараз ще виноградом зайнятися і в білих там почистити, поприбирати, підкинути соломки. Ця свинка не така чорна, а кабан прям чорний такий. Шерсть така блискуча, аж блистить. На сонечко нічого не видно. Біля винограду, ось вчора як кучу нарізала, загребла, все-таки навіть позагрібала вчора, встигла з одним рядом розібратися. І зараз з цим. Та тут небагато, тут така лоза була величенька, а тут зараз чик-чик і все. На сонечку попрацюємо, погріємося якраз. То я... Однією ногою тут, а іншою я не дивлюся. Вірніше, одним оком туди, одним оком сюди. Зараз пообрізаємо, та і все. Підемо до хати далі займатися. Хоча ми зранку, можна сказати, ми сьогодні відпочивали. На вулиці такого нічого, але я займалася там. В будинку, бо там також робота є, то поскладати, то ще щось. Чик. Це за свиней. Багато, ну не багато, а декілька людей писало, що ви будете ось таких малих в'єтнамців різати. Взагалі таких малих ми тільки в тому році різали перед Новим роком.
і нормально. Там я вже відео на каналі є, я розповідала, що один вийшов кабанчик, той, що більший, 22 чи 25 кілограм. А свинка маленька, яка не хотіла рости, оце така, як оця, ну ця в нас ще менша сама. То та в чистому вигляді вже, ну що кабан в чистому вигляді, що свиня, той 22, а ця була 11 чи що. То нормально, вони такі от, як кролики. Коли їх багато, захотів одного і прибрав. А от старалися завжди таких уже, великих. Щоб 80 кілограм десь жива вага була, потім прибираєш там кілограм 10 прибирається, і то все сало, м'ясо забираєш. Але, так як ми взяли ще білих, то їх же ж всіх треба годувати. І хочу сказати, що ці в'єтнамці гарно їдять. У нас, в принципі, в них є своя порція. Утром і ввечері. Ну, ще буває, як я добра, то в обід якісь смаколики даю. І все. Але вони такі, якби їм оце давали, давали, вони б їли, їли, їли. Тож, з цінами на зерно Макс сказав, що вони всі нас з'їдять. Тож, поки я договорилася, умовила його до цього, до Нового року потримати. А там далі буде видно, якщо будуть якісь питання у Максима, то приберемо їх, подивимося. Так, взагалі треба оці вірьовочки знімати, ну по швидкому, раз, два. А на сонці тепло, знаєте, так. Так, дві є. Жень, вони там всі в трьох? Цей виноград щось такі, така слаба лоза вийшла. Ну, подивимося, що він молоденький. Перший рік ми тільки врожай збирали. Це виноград Кеша, наче кущик. Я прийшла на цю сторону, бачу, що кіт з чимось грається. З чим ти граєшся? Якийсь жук засохлий. Ти хочеш його з'їсти? Не треба його їсти, хай він тут лежить. То поки я тут поріжу виноград, свинки попасуться. Думаю, де вони ділися, бо не видно вже там на люцерні. Ага, двоє тут он. Знайшли цей гарбуз. Це тут лежить воно трошки. Це ж я тут чистила насіння, як вибирала. І так воно даємо. Це я вранці давала, а це лежить ось на вечір. Зараз, каже, ми з'їмо, каже. Так? Біленькі, красуньки. Зараз я там вже обрізала, змету, загрибу листя і все. Прийду до вас, треба у вас трошки почистити і попоратися. Кажу, що це тут такі ходять чорні свині, да? Кажу, ми білі, а там чорні. Ділові? Трошки гризуться, але не дуже. Ну, зовсім трошечки, бо це мені сьогодні прийшов коментар. Одна жінка запитує, каже, що мені робити? Каже, з одного господарства взяла їх, і вони б'ються страшне. Заховались, воду п'ють. Це таке, якщо воно вже, моя думка, ми ж чорних цих тримали, що якщо вже на те діло пішло, то вони вже не будуть, бо вона їх відсадила, каже, я на 2 тижні відсадила, тепер треба їх знову. І що робити? А я думаю, що якщо ви їх відсадили, то вони ще більше почнуть битися. Так, зійшлася. Одна команда і інша. Що там? Тікай, тікай. Пройшли, кажи. А ви не боїтеся? О, я вам перший раз за тиждень носик, п'ятачок почухала. Привіт!
Що, з виноградом я справилась, обрізала, правда, гірлянди з тих вірьовочок висять, як Женя каже, каже, що це за гірлянди. Все, тепер тільки вкрити, і на цьому все, але ось тут, та-да-да-дам, тут і виноград я сюди знесла, і там є цей ожина, і квіточки троянди я зрізала. Це отак і буде лежати, щось там знизу перегніє, а щось отак підтрусимо по весні, те, що... Таке осипиться. Можна на цю на компостну кучу, а там може сухіше буде, то треба буде спалити. Так, пішли, Женька, вирвемо ще цей капусту. Курочка. Я вам розповідала, що буду 3 години їх заганяти, а я тут очистила, і вони самі прийшли до мене, зайшли. І все, я вам вже їм дала тут гарбуз. Тут зерно, води попила, водички їм даю з відра. І все. Соломки насипала, поки вони тут тусуються. Ну як поки. Більше їм нема де тусуватися. Так що тут сидять. Наступні ось ці. Зараз вам буду давати їсти. Сьогодні, до речі, якось на вулиці тепло і світліше. Вчора я в такий час там ще на винограді крутилася, то я так замерзла. А зараз прям, ну, нормально. Хочеться й працювати, ще щось робити. Така погода. Це зараз на тру буряк. І сюди осип, кудерт і цей... І премікс там я додам, і нехай клюють. Ну як, я їм вже пшениці дала. Трошки цього ще дам. Так, це внутрішня буде половинка. Так, все, вам вечеря зараз іде. Женя там гепає. Інструмент собі робить. Щось там з дерева. Ой, це тільки що розсмішив, каже, а в твоєму дитинстві, коли ти гуляла, хлопці робили такі штуки? Ну, то щось він там щось стрілять робить собі. Кажу, та робили, я ж йому розповідаю, а він каже, ти хуліганка, каже, з хуліганами гуляла. Ой, розсмішив хоч. Пішли. Та добрий день, так. Давайте я вам туди трошки. Стій. О, і все. Я там вам світло вімкнула. Вони вже наїлися. Я їм і пшениці, і кукурудзи давала трошечки. Кукурудзи менше стараюсь давати вже, бо жирніють. Бо я ж вже різала, то там жир такий. Та й на зиму. Світло вімкнула там. У нас колись було проведене світло, потім ми щось... Продовжували далі будувати оцей сарайчик, де зараз курі, прибрали його. То зараз така лампочка, що заряджати треба. І я потім вже, як лягаю спати, йду її вимикаю, на зарядку ставлю, щоб на наступний день вона була. А коли забуваюся, то й цілу ніч горить. Так що, пішла я тепер до білих. Ти всівся, давай лапочки прибирай свої. Давай. Хоча у нас кожен день той сільський контент, але це прямо зараз будемо порядки наводити. Це, до речі, за в'єтнамських свиней. Не купуйте такі свині. Це дуже часто мені в коментарях трапляється. Це. Так, звісно, хто хоче більше м'яса... Помахав. Зайди. Хто хоче більше, тільки не ганяй. Хто хоче більше м'яса... Хто хоче більше м'яса, то звісно, в'єтнамці це не ваше. А от коли просто так потримати, вибір стоїть там взяти десяток качок або в'єтнамську свинку, то краще взяти свинок, але треба, щоб 2 до пари. Їм так веселіше, тепліше, їдять вони тоді краще, коли вдвох на перегонких, то більше. То ми багато на них навчилися, на цих в'єтнамських свинях. І це такі свині економні. Вони влітку, крім трави, не дуже хочуть навіть те зерно їсти. Ось зараз я їх випустила, вони там люцерну покосили так дуже гарно. Травичку вони дуже люблять, ці свинки. Але ж
так склалося, що трохи нам хочеться чогось більшого, тож ми подивимося, як у нас діло піде з цими білими. Бо я ж кажу, хочеться якусь ляшку комусь продати, а то собі залишити. Бо в нас дуже часто, ось ми в'єтнамців як різали, там, ну, ми продавали, декілька разів було, що один раз там брали задню частину і другий раз, потім там шматочки. Але ось дуже часто запитують, особливо у Максима на роботі, що там коли свині, хочеться сала, м'яса, а ж там з тих в'єтнамців немає що продавати, а з цих, може, я ж кажу, якийсь шматочок можна буде виділити. Це так, думки в голос, порозмовляли, йдемо чистити. Женьок, виходь, бо ти замажешся. Виходь.